Роль водних ресурсів важко переоцінити, і їх збереження та раціональне використання в пріоритетах всіх країн. В рамках виконання угоди про асоціацію з ЄС Україна має ряд зобов'язань у сфері водних ресурсів. Зокрема, серед додатків до угоди – водна рамкова директива ЄС, нормативні акти, що стосуються якості питної води, а також очищення міських стічних вод. Наразі на виконання вимог цих директив запроваджується принцип басейнового управління, розроблено ряд показників якості питної води, впроваджується система моніторингу. А от проблема очистки міських стічних вод викликає занепокоєння у екологів. У цій сфері Україна має впровадити норми відповідної директиви ЄС. На її імплементацію є ще 8 років. В тому числі до 1 листопада 2019 має бути запроваджена система оцінки, а до 1 листопада 2022 має бути підготовлена технічна та інвестиційна програми з імплементації. Тим часом ситуація з міськими стічними водами у Рівному жахлива. Про це говорять міські екоактивісти. Очисні споруди застаріли і не працюють належним чином, а каналізація з приватного сектору зливається просто у Басівкутське озеро та річку Устя. Застарілі очисні споруди у Рівному можуть призвести до екологічної катастрофи. У нас дуже старі вже очисні споруди, які працюють на максимумі своєї потужності. Більшу частину стічних вод ми відправляємо на очисні споруди азоту, які теж вже досить застаріли і явно не справляються своїми функціями. Крім того, фактично це означає, що ми далеко не повну плату як споживачі і забруднювачі платимо за їх очистку. В зв'язку із тим, що місто використовує очисні споруди Рівне азоту, може виникнути ще один колапс, якщо вони припинять працювати. Фактично в нашого міста в нас немає плану Б. Що станеться, якщо зупиняться очисні споруди азоту? Тобто ми почнемо вже всі нечистоти скидати в річку Устя. Зараз ми робимо це частково. Частково ми робимо, це друга проблема, це те, що через багато приватної забудови розташовано в неканалізованих районах. Особливо це зросло останніми роками. Активісти усю провину у цій ситуації покладають на місцеву владу. На жаль, наша влада злочинно недолуга і взагалі не вирішує цю проблему. Більше того, вона посилює цю проблему, виділяючи місця під подальшу забудову по берегах наших водних об'єктів і не споруджуючи при цьому каналізації. Якщо на рівні міста проблему із очисткою стічних вод вирішити нелегко, то якраз для приватних секторів, особливо для басового кута, що активно забудовується, місцеві підприємці знайшли рішення. Так, одна із компаній розробила унікальну очисну установку, яка призначена для очищення стічних вод на невеликих об'єктах. Кілька вулиць, невелике селище, школа, дитсадок, база відпочинку. Відтак, ці установки мають великі переваги, адже в основі їх роботи – біологічне очищення. Взята така технологія біологічного очищення – країн Євросоюзу, оскільки там питанню із стічними водами приділяють велику увагу. По-перше, це затримання грубих нечистот у великій сітці для затримання грубих нечистот. Це семипрограмне регулювання потужності в залежності від витрати стічних вод, які находять на установку, за допомогою того, що в установці відслідковуються рівні води датчиками рівнів. Кабелем датчики рівнів з'єднані з блоком управління, і блок управління автоматично переводить роботу установки в економні режими. За рахунок цієї технології можна зекономити до 70% електроенергії під час експлуатації установок біотал. Розробники запевняють, що їх технологічне рішення може бути актуальним і для новостворених ОТГ. На жаль, ситуація із стічними водами невтішна не тільки в нашому місті, а й в інших регіонах України. Проблема полягає в тому, що не в усіх населених пунктах каналізаційні очисні споруди працюють у режимі повної біологічної очистки. А в окремих випадках у водні об'єкти стічні води скидаються взагалі без очистки. Слід зазначити, що сьогодні вимоги до стічних вод, що скидаються у водойми, в Україні вищі, ніж в Європі. Натомість наразі в Україні немає практично жодних очисних споруд із закінченим технологічним ланцюжком, який би повністю відповідав вимогам відповідної директиви ЄС. Для вирішення цих проблем передбачається прийняття закону у сфері водовідведення, який би регулював скидання стічних вод від малих господарств, а також імплементація водної рамкової директиви ЄС і директиви про очистку міських стічних вод.